Уперше за всю історію з моменту окупації Крима Росією з'їзд кримсько-татарського народу відбувається на материку. На порядку денному конференції 3 питання: продовження повноважень чинних делегатів Курултаю до моменту деокупації, план дій Меджлісу в умовах анексії Криму і реалізація постанови про право кримських татар на самовизначення на своїй історичній батьківщині. Більше подробиць у наступному сюжеті. З гімну України і кримсько-татарського народу стартувала конференція делегатів Курултаю 6-го скликання. Сьогоднішній з'їзд унікальний. Вперше він проходить на материковій Україні, а не в Криму. Бо провести вільні вибори делегатів Курултаю неможливо в умовах російської окупації, вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Саме тому, за його словами, ключове питання на порядку денному нинішньої конференції – продовження повноваження чинних делегатів Курултаю аж до моменту деокупації. Цим делегатам немає можливості скласти свої повноваження, оскільки за регламентом це може бути зроблено лише на першій сесії новообраного Курултаю. Новий Курултай ми не можемо в умовах тимчасової окупації обрати, оскільки це просто неможливо за визначенням. Це окупаційна система, окупаційний режим. На конференцію приїхали представники діаспори кримсько-татарського народу з Румунії, Сполучених Штатів Америки, Туреччини та 75 делегатів Курултаю з окупованого Криму. Очікували на більше, але приїхати змогли не всі, визнає чинний делегат Курултаю Ленмар Юнусов. Багато з його колег лишилися у Криму через тиск на них окупаційної влади. Є делегати Курултаю, які опасаються пересікати границю, приехать на материку. Но есть такие делегаты Курултая, которые сегодня приехали сюда, просто боятся посмотреть в глаза Мустафе Джемилеву, Рефату Чубарову и тем людям, которые живут здесь, потому что они коллаборанты. З моменту захоплення Криму Росія за будь-яку ціну прагне витіснити з їхньої історичної батьківщини нелояльних до окупаційної влади кримських татар, а представницькі органи кримсько-татарського народу замінити кишеньковими, вважає заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Мы все эти уже почти 5 лет боролись с попытками рейдерского фактически захвата органов национального самоуправления. Были попытки переформатировать Меджлис, создать альтернативные Курултаи, подменить национальные институции релігіозними інституціями. Кримські татари за весь час анексії півострова зазнають утисків з боку окупаційної влади. Більшість з них у в'язницях. Прибрати зі свого шляху усіх незгодних зі своєю політикою – звична для окупаційного режиму практика, вважає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він і сам свого часу відчув її в дії. 3 травня 2014-го йому заборонили їздити в рідний Крим протягом 5 років. Натолкнувшись на стойкость подавляющего большинства делегатов Курултая и крымско-татарского народа, они перешли к своим традиционным методам – давлению, шантажу, похищением и убийством, арестом, изгнанием лидеров крымских татар за пределы Крыма. Потому что они представляют народ, который не признал и никогда не будет признавать оккупацию и аннексию Крыма. Кримсько-татарський народ має право на самовизначення на своїй історичній батьківщині в Криму. Таку постанову делегати Курултаю прийняли на позачерговій сесії, яку провели одразу після окупації 29 березня 2014-го. Відтоді минуло 4 роки, і для реалізації цієї постанови спеціально створена комісія підготувала поправки до 10 статті Конституції, що стосується статусу Криму. Їх мають підтримати члени Конституційної комісії і народні депутати. Делегати Курултаю переконані, національно-територіальна автономія і статус кримських татар як корінного народу, прописані в основному законі держави, прискорять деокупацію Криму. Тетяна Солій, Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.